Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як волонтер із Японії долучився до благодійників Дніпра і їздить навіть на передову. В гостях нашої студії – співзасновник благодійного фонду відновлення України Максим Масленников, волонтер із Японії Пікачу Джо Хідето, перекладачка Ірина Крутенко. Дякую, що завітали. І перше питання, певно, до нашого гостя іноземного, так, Пікасан. Коли, як ви опинились в Україні? Головне, чому? どうやって、そして何のために、ウクライナに来られましたか？まず私はピカチュウジョと言いまして、42歳の2児の父親でございます。なぜウクライナに来たかですよね。そうですね。やっぱり、私自身、日本で企業の経営者とか、いろいろとやってたんですけど、日本で、ウクライナで戦争が起きました。そのニュースを見て、自分今何かしなきゃっていう思いがすごく湧きまして、やっぱり戦争で被害に遭った人々を助けたいという衝動がすごく出まして、 それまでにも各世界で、イラクとかミャンマーとかいろんなところで戦争が起きてて、その度に思うところはあったんですけど、その度に何もできない自分がいて、でもこの度、もう行こうと思いまして、会社も、地元で業界の理事長とかいろいろやらさせてもらったんですけど、それも全部譲りまして、身辺整理して、 ウクライナの戦火にあった子どもたちを助けたいと思ってウクライナに来ました。 До того, як приїхати в Україну, він займався своїми буденними справами. Це сімейний чоловік, у якого є діти, і своя будівельна фірма, своя компанія. Але завжди, навіть перед приїздом до України, завжди було якесь бажання робити щось більше за те, що він робив до цього, і особливо, як він каже, що в нього завжди краялося серце, коли він чув про якісь події військові не тільки в Україні, наприклад, у М'янмі або у інших країнах. І тому, коли в Україні сталася така біда, він залишив всі свої справи, передав їх там і вирішив, що перш за все треба їхати, от його покликання їхати до України і допомогти в першу чергу дітлахам і допомагати їм виїжджати із тих територій, які занадто небезпечні для них. Дякую. Так. Чи співпало очікування з тим, що ви їхали, ви не знали? Чи співпало очікування того побаченого з реальністю, що ви тут побачили? Щодо війни? Чи... Так, так. Сенсона Україна ні, і кумає ні. Україна те конна куніто, омутан дескідо. Джесайні Україна ні китекара, Україна те ах конна куніто ка, у сенсова конна канджі то ка. Нані ка арімашта ка? Ватасі соно куру май маде Україна но кото зензен шіранай джоутай. どちらかというと、ロシアモスクワとかは少し行ったことがあって、少し知ってたんですけど、ウクライナのことは全然知らない。 で、実際ウクライナに来て、皆さんと1年以上私避難施設等々で一緒に暮らしているんですけど、そこで特に思ったのは家族を皆さん大切にしてます。日本と比べてなのかもしれませんけど、日本も家族大切にする人いっぱいいるんですけど、総合的に、特にこの 戦時下の中でお互いの助け合いで、さらにその避難施設の中の仲間たちの助け合い、お互い全然他人同士なのに助け合っているという、ここはすごいなと思います。で、2点目として、皆さんこんだけ苦しい状況の中自殺をしようとしないっていうところですね。 Перш за все, Пікачу хоче сказати щодо того, що перед тим, як їхати до України, він взагалі не розумів, що то за країна, у якій вона ситуації була до того, і так як порівняти
із своїм, своїм досвідом було ні з чим. Однак, звичайно, те, що він побачив тут, сама ця військова ситуація, вона важка, але перш за все Пікачу хоче сказати, що люди, з якими він зустрівся тут, вони відрізняються від японців. Перш за все тим, що українці, на відміну від японців, навіть у такій важкій, жахливій ситуації, не намагаються зробити самовбивство. Це дуже велика відміна від японської культури. Також ще один пункт, щодо якого він зазначив, що українці, в українцях дуже, дуже міцний зв'язок із сім'єю. Сім'я – це найголовніше. І особливо у такій ситуації, як зараз, членом сім'ї стає не тільки член, власне, з родини, але також і колега, і просто людина, яка опинилася у подібній ситуації. Тому ці сімейні зв'язки, вони пов'язують, власне, українців між собою. Це те, що Пікачу сказав. Дякую. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, де і як ви познайомились з Піка і як зустрілись? Дякую. Наразі ми обидва є представниками JCI. Це така спільнота об'єднання молодих лідерів всесвітнє. Пікачу є поважним сенатором цієї організації, і ця спільнота об'єднує весь світ. Існує більше 100 років і об'єднує більше 120 країн. І так є такий звичай, коли хтось із JCI приїздить до іншої країни, тож ми знаходимо один іншого і спілкуємося, і допомагаємо друг другу. Тож він JCI, ми JCI, він приїхав до України і почав контактувати з усіма JCI тут. Наразі той рік – це був рік мого президентства у JCI, і це було логічно, що він відвідає Дніпро і відвідає мене, тож так ми і зустрілись. Дякую. Можете перекласти в коротко гостя, щоб він теж розумів. Максусанова, то я типіка сам не діатерова. Це ми ще бачите. Ну, ко кантанію до JCI сама то. JCI Анзанто. І що ні. Ніка кацудового шию до сиру. Кіка кидеш там. Гай. Чого навчили українці саме тут? Україна джин ні. Току ні. Нані вона раймаш така? Нані вона раймаш така? А ли ですね。この中これって今生放送で、もう台本が何もない状態のこのどんな質問が来るかというのが今ドキドキして、今、もう一度質問ください。はいはい、ウクライナ人に、はい、何を習いましたか。逆に、もうちょっと詳しく、聞きましょうか。どこに何に。А, це ясно. Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі, як навчився якоїсь душевного якогось стану, чого? І душевного, і, можливо, на побуті він щось для себе взяв, те, що він може повести туди за кордон. Якісь проблеми, якісь соціальні сфери. Сорева, кокороно. Цуйоса тока. А, нагадо. Со ште, кажі де, в цуно іє де, в Україна джинова корево цкаємас тока. А ча коремо, в Нихон демо цкаємас не, тока наніка арімас ка. Нагадо. Сошару на мондай тока. Нагадо. Коли чотто, патто іма, дете конай ін дескедо, ма, ічман умотта нова, торезу позитив ні, ポジティブチェンジができますね、はい、そのやっぱり子供たち、まあ大人たちもそうなんですけど、まあ、避難施設で一緒にいる中でやっぱ私といる時はすごいこう、まあ、私がどっちか言ったら不安を笑顔に変えたいと思ってここ来てるから、はいはい、まあ、皆さん私といる時は笑顔なんですよね、はいはい、で楽しく過ごしてるんですけど、まあ、ふとした時にこうやっぱりこう
戦あの被害に砲撃とかミサイルとかやっぱり自分の家のこととかを話してる時に、はい、こう皆さんやっぱりすごく辛い心の傷を持ってるんですよね、はい、で、まあ、おばあちゃんにしろ、まあ、お母さんにしろ子供たち、まあ、特に子供たちでさえその感情心の傷が残っててみんな涙を流すんですよね、はい、でそんな心の傷を持ちながらこう日常を普通の日常をこうポジティブに暮らそうとしてるのはすごくこう勇気づけられるというかあの学びになっています。わかりました。По-перше, він хоче сказати, що сила духу українців, сила духу українських жінок, дітей, по першу чергу, так як він якраз і приїхав для того, щоб змінити печаль на обличчі дітей та молоді, змінити так, на позитив, на посмішку. І, звичайно, коли діти бачать його, вони посміхаються. І коли також він зустрічався із людьми, не під час своїх виступів або зборів разом із дітьми, він відчував, він чув історії про велике горе, коли втрачаєш дім, коли втрачаєш своїх рідних. І все це ті невиліковні рани, які є і залишаться у людей, у дітей. Неважливо, це жінка, чоловік, бабуся, дідусь. Однак при цьому він хоче сказати, що українці, вони просто отак можуть змінитися і змінитися на позитивне бачення, на позитивне мислення. Тобто це не просто маска, яку треба надягнути для того, щоб якось зберігати свій спокій та намагатися проводити те саме життя, яке було до цього. Але ні, це справді українці вміють радіти. Дякую. Пане Максиме, ви розповідали перед ефіром, що Піка сам він живе в шелтері разом з переселенцями. Розкажіть про це, будь ласка. Так, саме так. Він живе в нашому шелтері для переселенців. Це його принципова позиція. Він радіє не витрачати гроші куди не треба. Все, що він має, він віддає на допомогу. Тобто він може купляти їжу, він може щось комусь дарувати, він може робити купу добрих справ. І наразі він вкладає чималі гроші на допомогу, але на себе він навіть може від залізничного вокзалу йти пішки до шелтеру, щоб не витрачатися на таксі. Він може, я не знаю, заправити паливом наші автівки, щоб ми могли їздити, але на себе він нічого не витрачає. І він живе з переселенцями, і він дуже з ними поєднався наразі. Дякую. Пані Ірино, будь ласка, запитайте, чи він їздив на Бахмутський напрямок. Ми знаємо, що він там робив, з якої місії він їхав, і які він виокреслив найважливіші проблеми саме на війні у наших військових. Дякую. Бахмут ні, які машта, не? Соно башоде, на ньомі машта, на нігамі, на ньомі міри машта, соште гунтайно хтоніва, на нього кікі машта, джисайні, на ноке кенво кі машта. なるほど。私自身、まあ、いろんな思いがありまして、やっぱりもう絶え間ない砲撃音、絶え間ないこの地響き、まあ、その中でいつ、まあ、自分が死ぬかわからない状態でもその中でも、まあバフムート付近とか、まあ、そこあの戦場の人たちに支援物資とでさらにこうあの、まあ、日本からもこう支援に来てるというその心の支えにもなりたいなと思って、まあ、皆さんとあの前線で接してるんですけどやっぱり皆さんあの国を守る、まあ、特に、まあ、国以上に家族を守りたいというのがすごいひしひしと伝わってやっぱ、まあ、これも先ほどの質問の中の、あの学んだというところにもなるんですけど
そうそう、私自身この1年以上、まあ、ウクライナでずっといろんな各地、まあ、ブチャから始まって、ハリキウ、バフムート、そんで、ザポリージャとかヘルソンとか、もう全てを支援に物を運んでいったんですけど、やっぱりその子供たちがやっぱり怯えてるんですよね、その戦場近くの子供たちは。だからやっぱその子供たちの支えになりたいと行けば行くほど思います。Взагалі, Пікачу за весь час свого перебування тут, це вже більше ніж рік він знаходиться тут. Він був не тільки у Бахмуті, він був також у Бучі, він їздив до Харкова, до Херсона. І, як він каже, моя відповідь трохи переплітається із тією, що я казав до цього, але на величезний подив, люди, з яким я зустрічався там, вони захищають не країну, не стільки країну, вони захищають сім'ю. Це те, що вражає, він сказав. Також, як під час, коли здригається земля, коли не чути взагалі від гуркоту, що каже тобі співбесідник, як зберігати при цьому спокій і своє позитивне мислення, це те, що також вражає. І також Пікачу зазначив, що особливо, коли він бачив дітей, він відчував, що це найголовніше, це те, задля чого він сюди приїхав, і він не залишить цієї справи, тому що діти – це майбутнє, діти – це те, без чого неможливо процвітання цієї великої країни сім'ї. Дякую. Так. Будь ласка, питання. Представте всі питання, одне картинку. Це наше місто, Юліана Кукушко. Підкажіть, будь ласка, скільки років Пікачу Джо, і скільки в його дітей, ви сказали, що і чи підтримала його сім'я у цьому рішенні поїхати в Україну? Наше місто – це Юшимбу, Карану, Катана, Дискері, тому, тож, це мова – це дідес. Мої ушіти, куди сай, уїху, це диска, сочте, косанга, Наска, сочте, Україна ні і ко, то мота токи ні, то казаку карану, оен тока, сапо тока, арімаш така, それとも反対でしたか。なるほど。私の年齢はチュテリドバ、42歳。はい。それだろうけ。はい。で、子供は2人いまして。どういう時代？息子が、19歳、京都大学にというところに行ってます。є старший син 19 років, він навчається в університету Кьото. 娘が、13歳になるか、14歳かな、どっちからバレニーナを習ってます。はい、だから、はい、ウクライナのバレニーナはすごい良いと見てます。І також є донька, котрій 14 років, вона займається балетом, а так як в Україні балет – це один із найголовніших видів естетичного спорту, то мистецтво так, то він, дивлячись на балерін, так, співставляє з дівчат. Сенсова варева, котіра де балет нарайтай. А соудантиська? А мала хакі вакаранайтиська. А, хай-хай. І мрія цієї дівчинки, коли закінчиться війна, вона б хотіла навчатися балету в Україні. То казаку, не кажеш, но ОНК, хай. Все ですね. Хантай. А, まあ、すごく心配をしてくれてるんですけど、まあ、パパらしいなと。パパっぽいねと、応援してくれてます。頑張って。死なないようにと。Не заперечували члени родини, тому що, ну, як тато сказав, ну, хай їде, тільки, будь ласка, будь живий, повернись до нас після цього. Його тато.
Ну, щодо дітей чи дружини, бо в них є така традиція, що це тато, і тато за татом останнє слово. Так. Пікосан, як ви плануєте допомагати Україні? Що будете робити далі? Пікосан, корікара Україна джинні, нанути цюдає ось йоту мути маска. А, соко десне,私 іппай ярундесгедо, ма, токуні кочирані кіте омотта нова, 初めは宇治ホロドで 1ヶ月間活動してたんですけど、いろんな避難民の方々が来られて、そこで 1ヶ月して、私はもっと自分の能力を役立てたいと思って、マックス連絡してドニプロまで来ました。 で、ドニプロはやっぱり各地から、ハルキウ、その時ハルキウは戦争状態で、今も少しそうなんですけど、とか、ドニプロ、ドニツクとか、南のマリウポリとか、そこからたくさんの避難民が来られて、そこで私は、その避難してきた人たち、特に子供たちの心のケアで、いろんなことを してるんですよね。で、そこでつくづく思ったのが、障害を持たれた方、足とか、精神的とか知的障害者の方々とか、ハンデを持つ子たちが、やっぱ遠くまで逃げれないんですよね。で、やっぱり国外に、にもそんなに受け入れられないという話も聞いて、皆さん、ウクライナ国内に、 残っているんですよね。ほとんどのハンデを持つ人たち、子たちが。だから、問題ここすごい問題やなと思ったんですよ。だから、そこで、ドニプロに皆さんが集まるドニプロに、ハンデを持つ人たちの施設を作りたいなと思いまして。それも作っているところで、 ございます。で、それを作りながら、戦場の手前に支援物資を届けに行きながら、避難施設で皆さんと一緒に住んで、心のケアをしているというところでございます。わかりました。 Перш за все, коли Пікачу сюди приїхав, він був десь близько місяця в Ужгороді і допомагав, як міг, зі своєю першою гуманітарно, певно, якась допомога. Так, тобто він робив те, для чого він приїхав. Тобто, перш за все, він бачився з дітьми, допомагав їх звідти. Емоційно, так, підтримка була. Так, так, так. Але після того, як він побував в інших місцях, наприклад, тому ж Харкові, якраз коли це була досить запеклий період, то він допомагав вивозити дітлахів та постраждалих звідти. Великою проблемою на даний момент він вважає те, що є величезна кількість людей, які не можуть пересуватися колись, бо у когось можуть ноги не ходити, у когось є якісь інші проблеми, і вони ж не можуть нікуди виїхати. І саме задля цього він, от саме зараз він хоче допомагати таким людям, тобто задля них будувати у Дніпрі якісь місця, де вони можуть знаходитися, і також для тих людей, у яких настільки важкий душевний тягар, що він може бути порівняний із тілесним тягарем, з тілесною нездатністю. Тобто це його найближчий план – допомагати будувати такі місця, щоб якомога більше людей, які не можуть пересуватися, або яких є такий душевний тягар, щоб вони якомога скоріше були тут і надавати їм допомогу далі. Дякую.子供たち、避難してきた子供たちのために、毎月一度イベントを行ってるんですよね。様々なイベントをずっとしてきたんですけど、例えば、どれにしようかな。クリスマスの時に、ドニプロの美術館を借り切って、そこで、日本の文化と触れ合う日本の踊りとか、そこで、クリスマスプレゼント、
ピカサンタみたいな形で、ピカサンタ、まあ、いろんなもの催しをしたり、それとか、まあ、クリスマス期間ずっとしてたんですけどとか、相撲大会も行ったんですよね、はい、あのウクライナの相撲の子たちが集まって、はい、で、戦って、はい、で、まあ、優勝した人が日本に来るというご招待する、はい、そのご招待が、7月の30日に日本の本場の両国国技館というあの正式な日本の本場で日本の全国の子どもたちとあのするんですよね。わかりました、はいはい、とかいろんなことをしてます、はい、あ、також це більше ще поглибитись також у тему допомоги саме дітям, тому що для дітей є дуже важливі емоції. Пікачу і до цього часу, і надалі він хоче проводити якісь цікаві івенти. Наприклад, як він зараз сказав, коли це був час Нового року та Різдва, він, орендуючи галерею чи подібне, подібне місце. Разом із дітьми він розказував про святкування Різдва в Японії. І дуже цікава гра слів є слово «пікасанта». І він показував, як святкують і танцюють ці танці у Японії різдвяні. А також вже у цьому році, цього літа, із липня в Японії будуть проводитися регулярні змагання із сумо. І також в Україні є своя федерація сумо. І обмін якийсь певний досвідом буде дітьми? Так. Пікачу саме це організував, певний такий конкурс із дітей-сумоїстів. І ті, хто виграли, вони зможуть поїхати з його допомогою у липні до Японії і змагатися вже на головному сумо-стадіоні із японськими дітьми. Чудово, дуже дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як волонтер з Японії долучився до благодійників Дніпра і допомагає українцям. Гостями нашої студії були співзасновник благодійного фонду відновлення України Максим Масленіков, волонтери з Японії Піка Джуджо Хедето та перекладачка Ірина Крутенко. Дуже вам дякую. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».